Очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита взяв участь у 13-му засіданні національного кластера кібербезпеки на тему «Кібербезпека на місцевому рівні, регіональні виклики та захист кордонів». Уперше такий захід проходить на обласному рівні саме на Закарпатті. В режимі онлайн та офлайн він зібрав понад 270 представників державного приватного секторів, наукової спільноти з усієї України та фахівців міжнародних організацій зі США, країн-членів ЄС, НАТО тощо. Учасники заходу мали можливість обговорити актуальні питання та завести нові знайомства. Робимо наш кіберпростір доступним, ефективним і безпечним разом. Захід організовано Національним координаційним центром кібербезпеки спільно з Фондом цивільних досліджень та розвитку США за підтримки Державного департаменту США.